Новий медіафорум проходить в українській столиці. Асоціація журналістів «Новомедіа» вже п'ятий рік поспіль збирає під одним дахом працівників медійної галузі, щоб поділитись досвідом, обмінятись ідеями та отримати натхнення для реалізації нових проєктів. Цього року назва форуму – «Брати участь у змінах». Коли ми говоримо про зміни, ми говоримо про повернення до професійних стандартів, а також ми говоримо про повернення до етичних стандартів, які має сповідувати кожна людина. Це християнські цінності, це те, що по-справжньому чинить користь українському суспільству, будь-якому суспільству. Про необхідність змінювати український медіапростір каже і генеральний директор Національної телекомпанії України Зура Паласанія. На його думку, проблему з телевізійним контентом вирішити не так просто. Мовляв, на шляху до створення суспільного мовлення треба боротись за аудиторію, а український глядач не звик дивитись освітні чи соціальні телепередачі. Тільки вбивства, тільки жахи, і ви будете чомусь дивитися. Ви це обожнюєте. Я не обвинувачую, я просто констатую факт. Ненавидите, але обожнюєте і дивитесь далі. Коли щось позитивне, ви не хочете це дивитися. Ну, так, такі справи у нас поки що. Також учасники форуму обговорили трансформацію телебачення. На думку медійників, контент щороку видозмінюється і прагне до інтерактивності. Тож в майбутньому простий глядач, що має камеру на смартфоні, зможе скласти конкуренцію професійним журналістам. Загалом же залучення звичайних громадян до створення новин телевізійники оцінюють позитивно. Інтернет трошки відкоригує аудиторію, але він не зможе знищити традиційні медіа. Він навпаки надає інших інструментів. Інша справа, якщо ці традиційні медіа не хочуть послуговуватися і користуватися цими інтернет-інструментами, тоді вони дійсно втратять свою аудиторію. Тож в Україні треба створювати нові медіа, але не забувати про вічні цінності. Такий висновок зробили гості і організатори форуму. На їхнє переконання, телебачення майбутнього, зокрема й суспільне мовлення, має навчити глядача мислити незалежно.